У будинку на вулиці Соборна вчора було неспокійно. На 9-му поверсі спалахнула електрощитова. Самотужки ліквідувати займанням людям було вкрай небезпечно. Об'єкт під напругою. За викликом тривоги сюди прибули рятувальники. Працювати довелося в захисному спорядженні, адже усі загальні коридори були вщент заповнені димом. Після ліквідації пожежі надзвичайники знайшли на сходах напівсвідому бабусю. Пенсіонерку вивели на вулицю. Окрім того, довелося евакуювати частину мешканців. Врешті, за півгодини, люди повернулися у свої квартири.